Сели Дивотинаво економічне під ворожими обстрілами. За минулу добу у результаті ударів авіабомбами пошкоджені житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Працюють пліч-опліч з 9-м державним пожежно-рятувальним загоном. У Покровську презентували роботу добровільної пожежно-рятувальної команди. 4 000 мирноградських квартир мають статус пошкоджених внаслідок обстрілів. Як отримати компенсацію на їх відновлення та що робити у разі, коли житло зруйноване, розповімо за кілька хвилин. Буденність Шахівської громади в умовах близькості до лінії фронту. Будують укриття, купують комунальну техніку та намагаються досягти автономності в електро- та водопостачанні. Всі родзинки, якими пишається Київ, покровські та добропільські школярі привезли із собою в емоціях і спогадах. Діти повернулись із подорожі за проєктом «Екологічними стежками рідної країни». Вручення посвідчень кандидатам та майстрам спорту, а їхнім тренерам – подяк і грамот від Донецької облдержадміністрації. Покровських спортсменів відзначили на обласному рівні. Щоденні обстріли Селидівської громади не припиняються. Ворог активно застосовує авіабомби. 5 червня близько 22:10 окупанти атакували місто, пошкодивши підприємство, багатоквартирні та приватні житлові будинки, цивільні авто. Було поранено 7 мирних жителів. Сьогодні зранку приблизно о 6:05 російські війська пошкодили будівлі 2 підприємств і 5 багатоповерхових житлових будинків, 3 магазинів та аптеки. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. Також за минулу добу під обстріл потрапило селище Новоекономічне. Від удару керованої авіабомби руйнувань зазнали 3 приватні будинки. В обласній військовій адміністрації наголошують, що росіяни щодня б'ють по мирним жителям Донеччини і намагаються перетворити область на випалену землю. Найкращий вихід для цивільних у цій ситуації – евакуація. Аби оперативніше реагувати на критичні ситуації та до прибуття основних сил розпочинати локалізацію надзвичайної події, у Покровській громаді створили добровільну пожежно-рятувальну команду. І напередодні її презентували представникам обласної влади. Колись на території Донецької області відкрився самий перший центр безпеки громадян. Ми були теж новаторами в цій роботі. І ми це новаторство продовжуємо далі. Сьогодення у нас таке, що без вашої служби нам буде тяжче працювати, тяжче надавати допомогу нашому цивільному населенню і рятувати їх від небезпеки. Саме ви будете виконувати ту роботу, яка допоможе додатково зберегти життя нашого населення. Ну а далі мирний час, я думаю, і для вашої пожежно-рятувальної служби ми побудуємо центр безпеки. 16 добровольців-вогнеборців обслуговують Покровськ, Роденське та 39 населених пунктів громади. Впродовж місяця вони загасили 11 пожеж на території громади, з яких 9 – спільно з представниками 9-го ДПРЗ. Пожежно-рятувальна команда добровільна дійсно потрібна для нашого загону, так як у пожежонебезпечний період бувають такі випадки, що наших оперативних розрахунків взагалі не вистачає по гасінню пожежі на території громади. А це вони будуть нам в допомогу залучатись навіть окремо для ліквідації всіх надзвичайних ситуацій. Також, як іноді буває, що буквально не вистачає там тонни води додатково для того, щоб якнайшвидше ліквідувати пожежу. А саме завдяки пожежно-рятувальним командам добровільним, це ми зможемо більш швидше і з мінімальними витратами ліквідувати дані пожежі, а також і рятувати людей. Головне управління ДСНС у Донецькій області, 9-й пожежно-рятувальний загін, керівництво Покровської МВА та благодійні організації долучились до розвитку добровільного пожежного руху. Команда добровольців отримала пожежне устаткування, автовежу та 2 пожежні автомобілі. Задіян постійно в роботі. Окрім пожеж, ви знаєте, не дай Боже, у нас ще є і обстріли, і так далі. Всім здоров'я, наснаги, щоб ми розрослися, бо все ж таки 39 населених пунктів і 2 міста. І взагалі така завдання не стоїть, щоб у нас хоча б у кожному старостаті було там по 4-5 опорних осіб для ДПРЗ нашого. Тому щиро дякую, слава Україні. Очільник громади подякував обласній державній адміністрації та управлінню ДСНС за пожежне устаткування та спецодяг. Звернувся до членів добровільної пожежно-рятувальної команди і начальник головного управління ДСНС України в Донецькій області Олег Самсоненко, підкресливши важливість добровольчого руху. Пожежні підрозділи вони повинні прибувати на місце виклику не пізніше, як 15 хвилин після дзвінка.
На жаль, до деяких селищ ми перебуваємо дуже пізно і вже не встигаємо відпрацювати. А якщо брати цю ситуацію з війною, да, яка у нас склалася, коли ворог обстрілює все, і у нас по 5, по 6 викликів за зразу відразу може бути, а то і більше. Добровольці нам дуже потрібні, вони дуже нам допоможуть. І не то, що нам, вони дуже допоможуть населенню. Начальнику Покровської МВА Сергію Добряку, заступнику міського голови Миколі Шабельнику та начальнику муніципальної поліції правопорядку Олександру Антипенко вручили листи подяки. Також листами вдячності відзначили керівників головного та районного управління ДСНС України в Донецькій області і начальника 9-го державного пожежно-рятувального загону. Кожен ракетний обстріл Миронограду – це біль, трагедія та розпач. Допомога у ліквідації наслідків і потім питання, як далі жити в пошкодженому житлі. На кінець травня у такому статусі мешканці 4000 мирноградських квартир. По всім цим зроблені обстеження, надані акти обстежень. І працюємо зараз над тим, що завантажуємо до програми її відновлення всі необхідні документи для того, щоб люди отримали компенсацію за пошкоджене майно. При наявності правильно оформлених документів після отримання актів мирноградці підтягують всі витяги в дію і отримують компенсацію від держави на відновлення свого житла. Ну, в залежності від пошкоджень. Мінімальна сума, те, що у нас була обрахована, це 19 тисяч. Максимальна, ну, це відповідно до постанов, до норм чинного законодавства, по її відновленню на пошкоджене майно, максимально 300 тисяч гривень. У нас такі були і 290, і 100, різні суми в залежності від пошкоджень. В Мирнограді були випадки, коли одне житло руйнувалось кілька разів. Проміжок часу між обстрілами був невеликий, тому власники завантажували в дію інформацію про руйнування один раз і отримували одну компенсацію, але за все. Випадків, коли власники зруйнованих квартир отримували кошти на придбання житла, не було, на відміну від власників зруйнованих приватних будинків. Люди, у яких пошкоджено майно, це у нас три житлових будинки приватного сектору, вони самостійно виконували технічний звіт і на підставі цього вони отримують сертифікати, але ще цього не було. Це тільки розпочалось. Власники квартир у тих багатоповерхових будинках, що визнані непридатними до житла, можуть самостійно зробити експертизу для подальшого отримання компенсації через дію, бо з міського бюджету фінансувати послуги експертів не можуть. Шахівська громада налічує 24 села. Всі вони по-різному віддалені від лінії фронту. В середньому ця відстань трохи більше 20 кілометрів. До війни в громаді проживало 4 тисячі осіб. Зараз постійних мешканців залишилось 2800. В цілому життя в Шаховому цілком буденне, але звуки війни вже стали частиною цієї буденності. Не чуєте, що бахкають там? То, ну, кожен раз наближаються десь одіб'ють трохи, десь продвіг. Винуться. Ну, це ж таке діло, це ж війна, де вона взялася. Пан Володимир приїхав у центр села отримати посилку. Двічі на тиждень сюди доставляє пошту, приймає та видає відправлення пересувний пункт Укрпошти. Бо в город їздить дуже невигодно, а сюди якраз хорошо. Молодці, що так зробили. Все залежить від людини, в кого який характер, нерви які. Треба духом не падати, а підтримувати себе. За нормальне життя в селі і громаді сьогодні відповідає Шахівська сільська військова адміністрація. З 4 липня 2022 року її очолює Сергій Сашко. Знаходимося ми по класифікації зона можливих бойових дій. Дай Бог, щоб цього не було, але в цих реаліях, що ми проживаємо, ви прекрасно розумієте, що від прильотів ніхто не застрахований. Громада живе, працює, працюють аграрії. Працюють наші підприємства, такі підприємства, як у нас, це Веска, глини Донбасу, Терес-Сибелка. Це великі підприємства, які є великими платниками податків, також аграрії, земельні податки йдуть в громаду. Але бувають дні, які пережити важко, коли удари росіян приносять нищівні руйнування того, що напрацьоване роками. 8 березня Шахівська громада залишилась без своєї опорної школи.
При таких реаліях будівництво укриттів вже стало частиною комунальних питань громади. Модульні укриття, як ви знаєте, ставлять на зупинках, там, на ЖД і т.д. і т.п. Ми пішли далі. І ці модульні укриття, ми з фірмою, яка їх випускає, домовилися, що ми їх будемо закапувати. Тобто це повноцінне бомбосховище. Ракета лягла 5 метрів від бомбосховища, бомбосховище навіть тріщин не дало. Такі бомбосховища в лютому цього року почали будувати і для школярів. В громаді залишається 280 дітей. Будівництво розпочалося в лютому, а вже в квітні було завершено. Тут дітки могли навчатися, хоча б спілкуватися з першою своєю вчителькою, на 50 чоловік тут розраховано. Тут більше як учбова частина, а от поряд дитячого трошки формування, там є дитячі іграшки, водичка питна. Гігієнічні зони для діток, ну все для того, щоб вони хоч трошки розуміли, що таке вчителька, що таке школа, і не боялись навіть цих бомбосховищ. Комунальними питаннями в громаді опікується місцеве підприємство «Шахове 2016». В його автопарку є необхідна техніка на всі випадки життя – 9 одиниць вантажної і 3 легкової. В плані водозабезпечення шахівська громада є повністю автономною. Вода подається з 18 власних свердловин. Ремонт свердловин, заміна насосів, чистка башен водонапірних, обеззараження виконуємо, щоб не було ніяких захворювань у населення. От. По села є такі, що не забезпечені водогоном, туди робимо підвоз води людям. Є ємності в цих населених пунктах, туди виконуємо закачку, і люди тоді розбирають, поливають в цей період, води поки вистачає. Отдільно десь може якісь нюанси є, поломки, пориви, не без цього, але воду ми забезпечуємо 24 на 7. Якщо є блекаут і там немає у людей світла, який в період, то вода в них є завжди, тому що скважини працюють на цих генераторах. Шахівська громада прагне до автономності і в питанні електропостачання. Ще до війни тут було побудовано 3 сонячні електростанції. Незважаючи на близькість довоєнних дій, в шахівській громаді придбано новий автомобіль для Центру безпеки громадян. Працює ЦНАП, що надає 199 видів послуг. А амбулаторії з початком війни рішенням начальника військової адміністрації переведені на цілодобовий режим роботи. Це дуже добре, що вони є, ці медсестри в нашому закладі, що вони працюють 24 на 7. Бо коли у нас була така ситуація, що прилетіла ракета на школу, там була людина під завалами. І дякувати Богу, що тут не знаходилася медсестра і надала їй першу медичну допомогу. Близькість до фронту не може вбити в людях надію на мир. У Шаховому місцеві вірять, що і надалі житимуть на рідній землі. А підкріплюють цю віру лелеки, що вже років 10 на одному місці в'ють гніздо. І цьогоріч вже вигодовують в ньому потомство. Покровський вокзал – місто зустрічей. В цей день серед пасажирів є ті, хто стане майбутнім вільної країни. Без війни та корупції, з правильним розумінням екологічної складової життя та планами на щасливе майбутнє, в якому кожен з них займе гідне місце, отримавши класну освіту. Усім нам колись потрібно буде складати НМП з історії, тому відвідуючи пам'ятки Києва, наприклад, Софійський собор, там Золоті Ворота, Михайлівський собор, ми змогли дізнатися їхню історію та вже мати якусь базу під НМП, щоб скласти його на достатній високий рівень. Позаду у цих дітей п'ятиденна подорож, 3 дні якої були наповнені екскурсіями, навчанням та спілкуванням. І повернувшись на Донеччину, кожен говорить, що поїздка дала класну можливість соціалізації, яка зараз при їхньому онлайн-житті стає все більш проблематичною. Гарний досвід спілкування з однолітками, бо ми сидимо вже третій рік на дистанційному навчанні, і було дуже приємно побачити своїх однокласників і просто інших зі своєї школи. На другому місці по емоціям – сама столиця, велич і краса якої в поєднанні з розповідями екскурсовода, відвідуванням пам'яток архітектури та знайомством з історією міста Києва, загадковістю старих будівель та величу храмів дали можливість відчувати та думати про більш, ніж просто приємну подорож. Наприклад, Михайлівський собор такий блакитно-світлий. Дуже мені сподобався.
Я там навіть поставив свічку, помолився за нас, за мир, за рідних. Також побачив багато визначних місць. Також дуже важливий аспект – це соціалізація. Познайомився з багатьма людьми, став більш самостійним. І тому ця подорож принесла мені тільки задоволення. Програма була складена так, що всі нові знання, а їх надавали багато, було засвоювати легко. І покровські та добропільські школярі кажуть про новий досвід і гідне представлення Донеччини в рамках програми «Екологічними стежками рідної країни». Потім перевіряли свої знання і зрозуміли, що ми активні, ми не маємо це скривати, і ми такі, як ми є. Всі родзинки, якими пишається Київ, покровські та добропільські школярі привезли з собою в емоціях та спогадах на Донеччину. А там всі вони розповідали про свій край – шахти та степи, красу і велич області, яку стирає з лиця землі розв'язана росіянами війна. Діти розповідали саме про події, про Донбас, про своє життя. Ну, це дійсно таке враження, яке ні з чим не зрівняється. Ми задоволені і отримали запрошення на майбутнє відвідати Черкащину, Карпати і Житомирщину. Тому готуємось до наступних подорожей. Попри усі складнощі, спорт у Покровській громаді живе, розвивається і вражає результатами. І їх високо оцінюють на обласному рівні. Знаю, що ви тут тримаєте надії на спортивний фронт. Ваші здобутки ми бачимо, пишаємося і всіляко стараємося підтримати вашу підготовку, участь в всеукраїнських міжнародних змаганнях. Підтвердив свої слова обласний керівник нагородами, які заслужено отримали наставники покровських спортсменів. Нагороджується Юркін Олег Олександрович, тренер-викладач комунального позашкільного навчального закладу ДСШ міста Покровська. Грамоти та подяки Донецької ОДА отримали тренери та вчителька фізкультури, котрі активно долучилися до президентського проєкту «Пліч-опліч шкільна ліга». Нещодавно відбулися обласні змагання, а от попередні етапи через безпекову ситуацію не проводились. Але спільно з Міністерством молоді та спорту ми прийшли до висновку, що наші діти також мають право участвувати, прийняти участь в цих змаганнях. І вже 12 числа наші три команди – це футзал, волейбол і баскетбол – будуть представлені Донеччину на всеукраїнському рівні. Друга частина заходу – вручення посвідчень кандидатам та майстрам спорту і подяк їхнім тренерам. Вихованці Артема П'ятихатки стримано поділилися емоціями від такої важливої в їх житті події. Сьогодні я отримав звання майстра спорту України з комба дзюдзюцу. Мої емоції дуже вражені, тому що к цьому званню я йшов 10 років. Це мрія кожного спортсмена. Я к цьому йшов дуже довго, 9 років, щоб поучити майстра спорту. В майбутньому буду пробувати здати норматив на МСМК, майстер спорту міжнародного класу. Нагороджені мої вихованці Карпенко Максим та Шульга Артем званням майстер спорту України з комба дзюдзюцу. Я дуже пишаюся своїми вихованцями, але ми на цьому зупинятися не будемо. І наступна ціль моїх спортсменів – це виконання майстер спорту міжнародного класу. А також були нагороджені сьогодні два моїх ще спортсмена – Пахомов Богдан та Леус Гліб, кандидатам майстра спорту. Вже готуються документи на подання майстер спорту на Леус Гліба. Тренер з мотокросу Валерій Доценко відзначає, кожен його вихованець – великий молодець. А Софія Гіньятуліна взагалі демонструє унікальність. Вона перша в історії України – дівчина-мотогонщиця, яка виступає на міжнародній спортивній арені. Приємно і мені особисто, і нашим хлопцям, дівчаткам, хто займається мотокросом, отримати від Володимира Петровича саме ці розряди та звання. Софія Гіньятуліна отримала кандидат майстра спорту з мотокросу по підсумках 23-го року. Федір Шутько так само кандидат майстра спорту. І Тимур Ляшенко майстер спорту. Мотокросом я вже займаюся 4 роки. І мені дуже приємно сьогодні отримати кандидата в майстра спорту. Велике дякую всім, хто мене підтримує. Я тренуюся і в подальшому хочу отримати більших результатів.
Керівник Покровського управління сім'ї, молоді та спорту зазначає, сьогоднішня зустріч – важлива подія для всієї спортивної спільноти нашої громади. Зі свого боку, нам дуже приємно те, що у нас продовжують діяти програми підтримки наших провідних спортсменів, а саме одноразова грошова винагорода за високі досягнення, та ми платимо стипендії нашим спортсменам. Я дуже пишаюсь своїм колективом, завдяки якому ми можемо досягати таких високих спортивних результатів, і бажаю всім успіху на спортивній кар'єрі. На жаль, з минулого тижня прийнято рішення про тимчасове призупинення занять для дитячо-юнацьких спортивних шкіл Донеччини. Але воно не стосується дорослих. Але всі сподіваються, що спортсмени і надалі підтримуватимуть свою спортивну форму та високий рівень підготовки.